Протягом вихідних на Миколаївщині зафіксовано 3 випадки займання очерету. У Миколаєві відбувся перший етап чемпіонату України з перегонів радіокерованих автомоделей. В ефірі телевізійні новини Миколаївщини. У студії для вас працює Володимир Степанов. Доброго ранку. Протягом випуску на екрані ви бачитимете нашу електронну адресу, за якою можете надсилати листи до редакції, а також посилання на YouTube-канал та сторінку у мережі Facebook. На Миколаївщині горів очерет на площі понад 2 гектари. 17 лютого палало одразу у 3 районах – Інгульському, поблизу Аляутського мосту, Заводському, мікрорайон Намив, та у місті Вознесенськ. Палало по декілька осередків одночасно і загалом нагоріло понад 2 гектари. Вогнеборці 2-ї, 3-ї та 12-ї державних пожежно-рятувальних частин головного управління ДСНС згасили усі займання. У Вознесенську довелося відбивати полум'я від територій приватних домоволодінь та гаражів. У Миколаєві відбувся перший етап чемпіонату України з перегонів радіокерованих автомоделей. 78 учасників із 9 областей України змагаються за першість. Серед них 30-річний миколаївець Дмитро Путря. 23 роки поспіль змагається у чемпіонатах різного рівню. Зараз у нас йде практика, ми готуємося до кваліфікаціям. Зараз у нас триває практика. Ми готуємося по кваліфікаціям моделей і дивимося все. Тобто тут йдуть повністю, як у справжніх машинах. Ми перевіряємо стан гуми після кожного заїзду. Настройки моделей, тому що трасою, коли їдеш, навіть коли без помилок, все одно вони можуть відходити. Олію в амортизатор, завантаженість по двигуну та ще багато інших налаштувань апаратури. Заряд акумулятора – це клас F1, але він у нас лише починається. Це його третє змагання всього. Зараз буду готувати більш швидку повнопривідну модель – це тюнінг. Це така повнопривідна машина з більш потужними моторами, і їхатимуть вони значно яскравіше. Ось тому їх потрібно готувати більш серйозно. 20-річний Максим Павлов приїхав на чемпіонат з Одеси. Я займаюся автомобільним спортом вже 8 років. Зараз приїхав сюди на змагання, щоб боротися за кандидатом в майстри спорту України, тому що є гарна модель, нормальна резина. Я її відрегулював всю зиму. Тренувався, так що в мене є на це шанси. Траса дуже інтересна, тому що є як участки, на яких модель може розвивати повну потужність, і є участки, де треба акуратно об'їжджати всі повороти, щоб зайти в траєкторію і вийти з повною потужністю у моделі. Серед учасників є дівчата. 14-річна Анастасія Живага другий рік поспіль займається радіокерованим автомобільним спортом. Я пішла за братом. Саме в Миколаєві я перший раз, але в минулому році я була ще в Одесі влітку. Це модель X-Ray. Вона виграти не може, тому що, по-перше, вона трошки зламана. По-друге, треба ще й акуратно їхати, щоб вона зовсім не зламалася. Як оцінюватимуть учасників чемпіонату, розповів головний суддя Дмитро Федоров. На сьогодні весьма об'єктивно заїзди оцінюються. Наразі вельми об'єктивно заїзди оцінюються. У кожної моделі є мікропередавач, і з допомогою комп'ютерної програми вираховується час, кола. І у кого менше часу це зайняло, ця модель, як правило, перемагає. У нас карають, знімають бали за удари в зад моделі. Боковий удар – за цим слідкує суддя, який слідкує за самим заїздом, і є поняття «stop and go». Модель зупиняється, і секунд 5 вона втрачає свого часу. Один заїзд триває 10 хвилин. За цей час від 6 до 8 учасників мають якнайшвидше подолати трасу. У цьому році ми перейшли повністю на європейську систему проведення змагань. У наших змаганнях вже є відбіркові практики, є кваліфікаційні спроби і фінальні спроби. За практиками ми визначаємо групи спортсменів, які найсильніші, які середні і які починаючі спортсмени, щоб вони могли змагатися з рівними. І це, я гадаю, дасть дуже великі, гарні результати і для спортсменів, і для поліпшення роботи суддівської колегії.
Сьогодні нагородили майстрів автомобільного спорту та переможців минулорічних змагань. Чемпіонат України триватиме 2 дні. Наступний етап відбудеться у травні цього року. Євгенія Голубова, Ігор Чорний, телевізійні новини Миколаївщини. На цьому у мене все. Наступний випуск ТНМ дивіться о 8:30. Зустрінемось.